Згуртовані та невтомні. Кам'янчани з перших днів тримають тил, волонтерять та приймають переселенців. Об'єдналися й освітяни. Вони селять переселенців в гуртожитках закладів. Там душ, одяг, їжа і найголовніше – безпека та спокій. Один з таких прихистків бачила наша Анастасія Вільхова. Кам'янське вище професійне училище – тимчасова домівка для більш ніж 30 родин з Харківщини, Донеччини та Луганщини, де зараз дуже гаряче. Порожньо тут не буває. Якщо хтось з мешканців виїжджає, моментально заселяються нові. Серед старожилів – Галина. З онуком вона евакуювалася з Авдіївки ще 28 березня. Сразу, звісно, неудобно, вроді би було. Не то, що неудобно, непривычно в моем возрасте жить в общежитии. А сейчас меня отсюда никто никуда не выгонит. Потому что мне все нравится. Мы одной семьей живем. Мы даже создали группу общага Каменского. Теперь общаемся, даже в столовые девочки приглашают. Придите, получите пирог. Отримати гуманітарну допомогу та зварити смачного борщику на сім'ю. Комфортні умови мають значення, переконані в сім'ї Карташових. Яна – багатодітна матір. У неї трійко діток – Костя, Настя та Денис. Наймолодшому – 4 роки. У нас хороші тут умови, є стиральні машини, є кухня, на яку ми готуємо, є продукти. Видають постійно нам хлібушек з консервами. Ми не жалуємося, нам всього вистачає. Тамара Венедиктівна – заступниця директора Кам'янського училища. Але переселенці її називають мати гуртожитку. Жінка чи не з перших днів війни – надійне плече для вимушених гостей міста. Першими були в нас студенти харківські. Це були для нас вони діти, незважаючи на те, що їм було по 17-21 року, але ми прийняли їх як своїх власних дітей, і вони в нас тут з'явилися першими. А потім вже, відповідно, приїхали до нас в основному сім'ї. І якщо говорити про весь поток, то в нас більше 130 пройшло через нас переселенців. У кожної сім'ї своя кімната. Наразі в гуртожитку 35 родин переселенців. Та тут готові прийняти стільки ж. Від початку війни до Кам'янського переїхали майже 13,5 тисяч мешканців інших регіонів. Більша частина перебуває на сйомному житлі, але також їм благодаря підтримки обласної державної адміністрації надаються гуртожитки ПТУ, гуртожитки технікумів. Там у наших міських терцентрах, в наших закладах вони перебувають. Тобто у нас ще є можливість додатково там розселяти людей, якщо в цьому буде необхідно. Кам'янське готове прихистити в себе ще майже 5 тисяч переселенців. Загалом у Кам'янському районі зараз більш ніж 26 тисяч українців, які втекли від війни. Анастасія Вільхова, Максим Міщеряков, Open News, телеканал «Відкритий».